вони дуже людні дуже, вони хочуть гратися, вони не дають ні почистити, нічого. Ці перші 20 поросят стануть початком великої ферми, яку за отримані грантові кошти будує ветеран російсько-української війни Микола Ружицький. Чоловік лише півроку, як повернувся додому з війни. Повномасштабне вторгнення російських окупантів застало колишнього воїна-афганця за кордоном. Микола не вагався ні хвилини. Повернувшись до України, став бійцем 1-го окремого стрілецького батальйону та побачив усі жахіття, які ворог чинить на рідній землі. Ліман, Краматорськ, Слов'янськ, Ізюм. Ми були якраз де Харківська, Донецька і Луганська області. Сіл нема, ні одного села нема. Я не знаю, як воно буде далі, але там ні одного житлового будинку нема. І аби не дати занепасти найменшому клаптику родючої землі у себе вдома, Микола разом із родиною вирішив започаткувати власну справу – свиноферму. На цей транш від МХП нам виділили кошти, лише ми написали бізнес-план, на що нам треба. І строго по цьому дотримання бізнес-плану ми дотримувалися, що нам треба було закупити. Зерносушарка, будівництво, потім сівалка, олієпрес. До початку Великої війни сім'я Ружицьких обробляла 13 гектарів землі. З великими тваринними фермами не мала справи. Та вирішили ризикнути. Адже кошти, які дали з благодійного фонду МХП громаді, стали неабияким підсиленням для бізнесу. Компанія МХП та благодійний фонд МХП громаді наразі розвиває проект комплексної підтримки та індивідуального супроводу військових та ветеранів МХП поруч. Один із фокусів даної програми є підтримка підприємництва серед ветеранів та їх родин, тому наша компанія залюбки підтримує такі проекти, як «Варто робити своє». Від початку родинна ферма Ружицьких мала бути лише на 20 поросят. Та завдяки підтримці у тваринному комплексі вирощуватимуть 100 свиней. За рахунок війни подорожчали, по-перше, всі ресурси, подорожчали, в основному це логістика. Собівартість зерна, наприклад, на даний момент, то вона падає. Ну, порівняно з іншими там, країнами європейськими. На рахунок свинарства, то тут трохи краща ситуація, бо вже можна те саме зерно, скажімо так, додати собівартості зерна і переробити її в свинарство. Валентина Ружицька, дружина Миколи, уже багато років як допомагає з соціально-економічним розвитком громади. І саме вона написала бізнес-план на соціальний проєкт «Варто робити своє» від МХП. Захотілося спробувати і для себе якісь кошти отримати, щоб започаткувати розвиток власної справи. Наступним було вже для підприємців конкурс Українського ветеранського фонду спільно з МХП громаді. Також ми написали проєктну заявку, подалися і стали її переможцями. В числі 10, я рахую, що це гарний показник. Реінтеграція військових та їхніх родин у соціальне життя – важливе завдання країни і великого бізнесу. Підтримка малого бізнесу може стати ключовим фактором для відновлення економіки країни, переконані у благодійному фонді МХП громаді. Тому Вінницький хаб МХП спільно із стратегічним партнером МХП громаді постійно сприяє в допомозі – як військовим, так і ветеранам. Після завершення будівництва на свинофермі родина Ружицьких вирощуватиме 100 свійських тварин. І уже зараз ветеран-підприємець разом із сім'єю проєктує подальший розвиток своєї справи. Це буде переробка продукції та олійня.